Як єхомська валерки узбебьов і дінь, на подковим п'єлярецьке, як п'єле валін, да-да-да, як п'єле валін. А вітой зе п'єлярецько, то так п'єле злін, то п'єро мє моя мама посадє варнім, да-да-да, посадє варнім. Сось чі повім п'єлярецько, мусі з моєм бить, я ці мов'є, моя синю не умім робіть, да-да-да, не умім робіть. Ані я не умім робіть, ані рано встать. Мусі собі, моя синю, цела дє тримать, да-да-да, цела дє тримать. Стоїть і там тако бжоза пред моє вроти, а то у наче науці кожди роботи, да-да-да, кожди роботи. Jeste niewieznic Jasiniu, obiecuję zbić, a zebyś się nie docekał moim chłopem być, da-da-na, moim chłopem być.